знову рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Наші журналісти зібрали для вас тільки найактуальнішу інформацію. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Напередодні 32-ї річниці аварії на ЧАЕС у Миколаївській міській раді зібрали учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та представників громадських організацій. Їх нагородили та пообіцяли допомагати у вирішенні нагальних питань. Перший заступник міського голови Володимир Криленко висловив слова вдячності всім ліквідаторам аварії та вручив відзнаки тим, хто проявив мужність та відвагу під час подолання наслідків аварії. Обговорили й низку питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кожен бажаючий мав можливість поставити питання керівництву міста. Зокрема, Рубен Симонян, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України», окрім того, що розповів про діяльність організації, яку очолює, розповів про проблеми, які хвилюють сьогодні чорнобильців. Чиновник пообіцяв реагувати на всі зауваження та прохання. Я думаю, що сьогодні також керівники підрозділів основних, які мають і можуть відповісти на питання, ваші питання, сьогодні присутні. Тому все, що буде цікаво, що ми будемо в змозі, ми будемо допомагати і відповідати на ті питання, які можуть у вас бути. В Миколаєві у головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відбувся брифінг. Тема – критична ситуація із пожежами на відкритих територіях. Чим загрожує довкіллю Миколаївщини необережне поводження із вогнем у лісах та до чого призводить випалювання очерету, дізнавався Олександр Гордієнко. До таких наслідків призводить необережне поводження з вогнем під час відпочинку на природі. В порівнянні із минулим роком на Миколаївщині кількість пожеж у лісових та інших насадженнях зросла в півтора рази. З початку 2018 року у нас на території області на відкритих територіях зафіксовано вже більше 200 пожеж. Загальна площа цих пожеж складає більше 58 гектар. 170 загорянь виникли у квітні. У ДСНС повідомляють, 90% пожеж спричинені людьми. 7 разів горіли лісові масиви. В першу чергу ми завдаємо надзвичайно велику шкоду довкіллю, природним масивам, лісовим насадженням. Це веде до знищення рослинного покриву, до збіднення фауни, до провокування водної і вітрової ерозії. І, звичайно, до запустелювання нашого регіону. Необережно кинутий недопалок може стати причиною вигоряння гектарів лісових насаджень або кілометрів очерету. Останній і без того деякі громадяни підпалюють умисно. Напередодні травневих свят співробітники ДСНС закликають поціновувачів активного відпочинку дотримуватись декількох правил. Перше правило – не паліть суху траву, не викидайте погашені запалки, не залишайте та не паліть сміття, не залишайте без нагляду багаття, не паліть рослинність і очерети на болотах та водойомищах. У Миколаєві найбільш несприятлива ситуація із пожежами на відкритих територіях склалась у Вітовському, Центральному та Корабельному районах. Частіше за все горить очерет та сухостій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 69 обстрілів позицій Збройних сил України. Ворог застосовував зброю, заборонену Мінськими угодами. Унаслідок бойових дій 9 українських воїнів зазнали поранень. Ще двоє отримали бойове травмування. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів і гранатометів противник обстріляв наші позиції в районі Ломакіного. Також 120-мм міномети агресор застосував по захисниках Водяного, Новотроїцького, Гнутового та Пищевика. На Луганському напрямку із забороненої 122-мм артилерії та неодноразово із 120 та 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти обстрілювали українські позиції під Луганським. Також 120 та 82-мм міномети бойовики застосували по захисниках Новолуганського і Троїцького. Вони загинули під час виконання бойових завдань у зоні АТО. У Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки та в загальноосвітній школі номер 53 вшанували пам'ять своїх колишніх учнів і відкрили меморіальні дошки.
Дмитро Краснов закінчив муніципальний колегіум у 1992 році. Воював у Чечні, отримав поранення та контузію. У 2014-му його мобілізували до лав Збройних сил України. Когда в марте месяце не было ещё войны. Тоді у березні місяці ще не було війни. І я сприйняла нормально. Я ніколи не думала, що буде така війна. Загинув він у Донецьку, Амвросівський район, село Грабове. Він хлопця затулив собою. Закрив парня. У загальноосвітній школі номер 53 меморіальну дошку присвятили двом колишнім учням – Сергію Татаринову та Євгену Макар'яну. Сергій служив у 79-й бригаді. Поранення поблизу Савур-могили стало смертельним. Дочка та син залишились сиротами. Був моїм замісителем. Він був моїм заступником, моєю правою та лівою рукою одночасно. Що мені в ньому подобалося? Він був справжнім чоловіком, справжнім десантником. Настоящим десантником. Євген Макар'ян служив у 17-й танковій бригаді, командував взводом. Загинув 30 липня 2014 року поблизу села Первомайське Луганської області. Указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Стосунки між чоловіком та жінкою стали темою нової книги з інтригуючою назвою «Вендетта» у форматі 3D миколаївської письменниці Лілії Бондаренко. Презентація відбулася в рамках виставки «Миколаївська книга-2018» у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Книга Лілії Бондаренко привертає увагу своєю назвою. Слово «Вендетта» викликає думки про конфлікти та помсту. Письменниця стверджує, роман має щасливий кінець. На початку, ну так коротко зовсім сюжет, на початку у жінки виникає бажання відомстити чоловікові за своє зламане життя, за нерозділене кохання, за нерозуміння її як особистості. Але у жіночому серці немає місця помсти, там лише місце доброті і любові. Тому, незважаючи на таку провокативну епатажну назву, твір закінчується щасливим хеппі-ендом. Лілія Бондаренко – дипломант конкурсу «Коронація слова». Там перемогла її перша книга «13-та жінка Фрейда». У новому романі письменниця залишилася вірною темі. Пише про жіночу долю. Змінила лише жанр. Перша книга вона була написана у жанрі психоаналітичному, інша вже у психології. Я намагалася розібратися у стосунках жінки і чоловіка, зрозуміти поведінку чоловіка, його емоції, відношення до жінки. І, звичайно, прислідкувати оцю жіночу лінію, як вона сприймає зміни у чоловікові по відношенню до себе. Учасниками презентації були здебільшого жінки. Перша книга Лілії Бондаренко вже знайшла свого читача. Жіночої літератури в Миколаєві, як на мене, не так багато. Ну, в тому розумінні, в загальному, як кажуть, от, романи для жінок. І те, що зробила пані Лілія, мене вразило. Я вже знайома з цією книжкою, тому що взимку, здається, була презентація в науково-педагогічній бібліотеці, і ми приходили на ту презентацію, і дещо таємниці цієї книжки я вже знаю. Слухали уривки з книги та ставили запитання. Шанувальники творчості Лілії Бондаренко намагались дізнатись якомога більше про її новий твір, перед історією його написання, а вже потім, придбавши книгу, читати про долі українських жінок. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цією новиною ми завершуємо випуск. І вже о 17:00 зустрічайте Тетяну Філіпову, вона розкаже більше.